Підвищена вологість, дощ, глибокі калюжі у розпалі міжсезоння, а у Полтаві знову замінюють дорожнє покриття. Йдеться про капітальний ремонт тротуарів по вулиці Пушкіна на ділянці від вулиці Дмитра Коряка до Європейської. Роботи виконує підрядна організація на замовлення управління житлово-комунального господарства виконкому Полтавської міської ради. На ремонт передбачена невиправдано велика сума – понад 7 мільйонів гривень, бо міська влада знову наживається за рахунок коштів платників податків. У цьому переконаний депутат міської ради Віталій Павлій. В Полтаві продовжують системно вимивати міський бюджет. Капітальний ремонт тротуару по вулиці Пушкіна виділено понад 7 мільйонів гривень. Влітку, коли було сухо і тепло, роботи не робилися. Зараз, коли дощ і грязюка, починають ремонтні роботи. Людям доводиться йти по багнюці, ходити по дорозі. І виникає друге питання. Доведеться знову весною робити ремонт після ремонту. Команда Удовиченка-Шамоти продовжує діяти. Згідно з інформацією про держзакупівлі сайту «Прозоро», строк поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг – 8 грудня 2020 року, тож попереду ще жовтень та листопад – період температурних перепадів та рясних опадів. А це може призвести до деформації плиткового шару вже навесні. Звісно, не вовремя. Люди ходять, ноги ламають. А коляскою тут взагалі не проїдеш, у кого дітки. Асфальт буде неякісний. Ну, влітку, коли тоді було не треба, коли було сухо, да. А зараз це піар передвиборчий, я вважаю. Дуже незручно. Конечно же, не очень часто, но на самом деле это же традиционно всегда копать трубу, когда идут дожди. Это же еще. Нагадаємо, що Полтавська міська рада вже не вперше проводить тендери, де відбувається нераціональне використання бюджетних коштів.